Вітаю вас, шановні друзі! З вами я, Галина Щерба, і в ефірі програма «Це вас хвилює». По середах, зазвичай, у цій передачі ми спілкуємося із нашими гостями і з вами, шановні друзі, обговорюємо юридичні питання. Наш телефон 47 74 72. Ви можете і сьогодні, як і зазвичай, долучитися до нашої розмови. А тема сьогодні така – загальнонаціональний правопросвітницький проєкт «Я маю право», а також проєкт «Школа практичного права». Із цієї нагоди до нашої студії завітали шановні гості. Це заступник директора 2-го Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Наталя Гнатуша. Добрий день. І головний спеціаліст управління реєстрації нормативно-правових актів, правової роботи та правової освіти головного територіального управління юстиції Миколаївській області, а також керівник проєкту «Школа практичного права» від громадської організації «Правозахисне об'єднання «Ти ж юрист» Світлана Перебийніс. Я вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Вітаємо. І сподіваюся на плідну і цікаву для наших глядачів розмову. І корисну, звичайно. Тому що тема така дуже цікава. Вона стосується роботи в напрямку просвітництва з питань права у нашому регіоні. А це нікому ще не завадило і не зашкодило. Так. Отже, будемо говорити про цікаві проекти. Але спочатку давайте нагадаємо нашим глядачам, для чого були створені і яке завдання місцевих центрів із надання безоплатної правової допомоги. Так, дякую за запитання. Дійсно, всі громадяни завжди думають, що єдине завдання місцевих центрів з надання безоплатної правової допомоги – це надання безоплатної первинної і вторинної правової допомоги. Проте я хочу нагадати, що у нас є також інші важливі завдання. Це такі, як забезпечення доступу до електронних сервісів Міністерства юстиції України і підвищення правової свідомості, культури та освіченості населення, тобто правопросвітництво. Так, це важливі питання, і сьогодні ми обговорюємо і говоримо саме на тему правопросвітництва, тому що людина може в багатьох випадках допомогти собі сама у якійсь важливій, скрутній ситуації, або не допустити її, якщо буде знати свої права, власне, і обов'язки. Отже, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що це за проєкт такий «Я маю право» і коли він стартував? Так. Це проєкт загальнонаціональний, правопросвітницький проєкт, який має назву «Я маю право». Він стартував 7 червня 2017 року і представив і презентував цей проєкт в Кабінеті міністрів України міністр юстиції України Павло Петренко спільно з партнерами даного проєкту. Одразу скажу громадянам, що партнерами даного проєкту є Агентство США з міжнародного розвитку, це USAID, це Міжнародний фонд відродження, це Координаційний центр з надання безоплатної правової допомоги, це Міністерство освіти і науки України, Міністерство соціальної політики, а також Міністерство аграрної політики та продовольства України. Також хочу додати, що даний проєкт розрахований на 3 роки, тобто з 2017 по 2019 роки. І протягом цього періоду часу на всій території України, а також в тому числі в Миколаївському регіоні, будуть проводитися безліч правопросвітницьких заходів, а також будуть розповсюджуватися друковані методичні матеріали. Скажіть, будь ласка, яка мета саме цього проєкту, яким чином він буде втілюватися в життя, яким чином будуть організовані і проводитися ось ціла низка необхідних важливих заходів? Так. І що це за заходи? Да. Це будуть різного роду правопросвітницькі заходи, такі як лекції, навчання, флешмоби, воркшопи, форуми, мастер-класи. На цих заходах ми будемо розповідати громадянам, учасникам наших заходів про те, які права вони мають, як їх треба захищати. Будемо радити і рекомендувати їх, як їм поводитися в тій чи іншій ситуації. Будемо надавати рекомендації з таких найактуальніших питань, які на сьогоднішній день цікавлять наших громадян. Ну, от, наприклад, які? На сьогоднішній день, якщо говорити… Найактуальніші питання, і з яких будуть проводитися цілі заходи? Да. На сьогоднішній день найбільш актуальні питання, з яких звертаються громадяни, це такі загальні, як вирішити спір, це питання, як оформити субсидію, як отримати аліменти, як збільшити розмір аліментів, це позбавлення батьківських прав, це поновлення на роботі,
це стягнення заробітної плати, тобто вивезення дитини за кордон. Це абсолютно різні питання, які на сьогоднішній день цікавлять наших українців. І важливі, з якими щодня стикаються тисячі людей. Звичайно. Яким же чином вони будуть реалізовані? Значить, реалізацію даного проєкту буде проводити, якщо говорити про всеукраїнський рівень, то це Міністерство юстиції України та Координаційний центр з надання правової допомоги. Якщо говорити на регіональному рівні, то це будуть представники територіальних управлінь юстиції і також місцевих центрів з надання правової допомоги. У Миколаївській області таких 4 центри, один регіональний центр з надання безоплатної правової допомоги і 3 місцеві центри з надання правової допомоги. Якщо говорити про конкретні заходи, які будемо проводити, то хочу сказати, що уже з серпня місяця цього року керівництво Головного територіального управління юстиції Миколаївської області, а також директори регіонального та місцевих центрів проводять виїзні прийоми громадян у сільських населених пунктах з питань антирейдерського захоплення землі, а також з питань порушення прав власників і користувачів земельних ділянок. Інформацію про такі прийоми громадян можна отримати на сайтах Головного управління юстиції, а також регіонального центру і на сторінках Facebook місцевих центрів. І також завжди ми розміщуємо інформацію про проведення таких прийомів виїзних у сільських радах, в районних державних адміністраціях. І якщо говорити про правопросвітницькі заходи, то хочу сказати, що вже минулого тижня ми розпочали у місті Миколаєві і в Миколаївській області серію виступів у навчальних закладах, підприємствах, установах і організаціях. На минулому тижні перший наш виступ у школі був в місті Миколаєві, школа номер 19. Вчора ми відвідали 3 сільські школи у віддалених населених пунктах Снігурівського району. І вже завтра ми завітаємо до школярів у сільських школах Вітовського району. І так у нас розписаний графік до кінця вже 2017 року. На які теми ви спілкуєтеся із школярами і як діти зустрічають ось такі серйозні речі? Ну, хочу сказати, що ми отримуємо в першу чергу дуже велике задоволення спілкування зі школярами і на їхню думку і на думку вчителів їм дуже цікаво. Ми їм розповідаємо про їхні права, розповідаємо, які права вони мають. Крім того, зауважуємо, що крім прав вони ще мають відповідальність. Яку відповідальність вони мають? 14 до 16 років, 16 до 18. Які обов'язки вони мають? Ми з ними працюємо в групах, вони працюють над деякими проєктами. Тобто це не просто лекція, да, яку ми прийшли і прочитали. Тобто ми готуємося до таких заходів і потім спільно з ними працюємо по командах. Зрозуміло, звичайно, ось така правова просвіта повинна і починатися зі школи. А загалом весь цей український проєкт, якщо ми вже почали про нього говорити, на яку категорію громадян він розрахований? Хто основні слухачі цих лекцій? Да, я зрозуміла ваше запитання. Це дійсно дуже необхідно знати громадянам, оскільки всі думають, що це якась конкретна категорія, але це не так. Слухачами і учасниками цього проєкту є абсолютно всі громадяни України, права яких потребують захисту. Це якщо так загалом. Да? Якщо навіть конкретизувати, то я можу сказати, що це абсолютно всі категорії. Це школярі, це студенти, це люди працездатного віку, це пенсіонери. Тобто це ті, хто хочуть вирішити спір, це ті, хто хочуть оформити субсидію, це громадяни, в яких відбирають бізнес, відбирають квартиру, житловий будинок, це ті, хто має намір укласти договір оренди земельної ділянки. Тобто це абсолютно кожен з нас. А наші глядачі можуть стати учасниками проєкту? Так, звичайно. Яким чином? Звичайно, як я вже казала, вони можуть, якщо їм це цікаво, да, запросити нас, як працівників тих установ, які займаються реалізацією цього проєкту, якщо їм це цікаво.
Вони можуть зв'язатися з нами по телефону 44 54 60 і повідомити, який захід їм буде цікаво, щоб ми у них провели. Наприклад, це може бути навчання, семінар, лекція, вікторина, майстер-клас, як захистити свої права і так далі. Ми все обговоримо і завітаємо до них. І крім того, ми, звісно, не чекаємо, коли нас запросять, і складаємо відповідний план роботи, і вже відповідно до нього ми здійснюємо такі виїзди безпосередньо до громадян, до колективів, підприємств, установ, організацій, навчальних закладів. І ще декілька слів саме про загальнонаціональний проєкт, правопросвітницький проєкт «Я маю право». В рамках проєкту заходи будуть, чимало заходів організовуватися, а хто, власне, виступає організатором? Це місцеві наші фахівці, чи це гості зі столиці, чи з-за кордону? Дивіться, загалом ідея створити такий проєкт – це ідея Міністерства юстиції України. І загалом відповідальний за цей проєкт і реалізуватиме цей проєкт Міністерство юстиції України. А вже на місцях це будуть працівники управлінь юстиції і місцевих центрів з надання безоплатної правової допомоги. А також, якщо говорити про районні центри, невеличкі міста, то це будуть працівники бюро правової допомоги, які є структурними підрозділами місцевих центрів. Тобто по всій Україні і на місцях, і в столиці буде проводитися, і в регіональних центрах буде проводитися ось така велика робота з правопросвітництва. А от де наші глядачі можуть ознайомитися із інформацією про даний проєкт? Так. Міністерством юстиції України створено офіційний веб-портал проєкту «Я маю право». Він розміщений за адресою англійськими буквами «право.мін'юст.gov.ua». І на цьому сайті можна ознайомитися з цим проєктом, що це за проєкт, можна ознайомитися з контактними даними центрів з надання безоплатної правової допомоги, куди необхідно звертатися в тому випадку, якщо ваші права порушуються. Також на даному сайті вже розміщені інформаційні матеріали, які можна завжди переглянути, роздрукувати у разі необхідності. Це такі матеріали, як оформити договір оренди, як вирішити спір, що робити, коли вимагають хабар за навчання або за складення іспиту. Що робити, коли відбирають там бізнес і нерухоме майно? Тобто всі такі актуальні питання, з якими щодня стикаються наші громадяни. Я думаю, що наші глядачі уважно послухали, взяли собі на замітку, і якщо раптом буде потреба, то вже знають, де взяти інформацію, яким чином нею скористатися. А якщо ні, то прийде на допомогу ще й проєкт «Школа практичного права». Я правильно розумію? Так. Я думаю, настав час її представити, що це за проєкт і яка його основна мета. Світлана? Школа практичного права – це взагалі проєкт громадської організації правозахисне об'єднання «Ти ж юрист». І саме ми займаємося тим, що хочемо більше розповідати про права та обов'язки людей, саме нашій цільовій аудиторії. І саме не як просто, наприклад, знати про свої права, а як їх правильно реалізовувати та захищати. Тому що як ми можемо захищати те, про що ми не знаємо, так? А от є цей проєкт у рамках загальнонаціонального проводиться, так? Тому що перегукується мета. Так, це загальнопросвітницький проєкт «Я маю право», є таким певним підгаслом цього проєкту. Ми проводимо також школу практичного права, але не тільки завдяки, наприклад, органам юстиції чи завдяки Центрам безоплатної вторинної правової допомоги. До цього проєкту долучилися ще інші громадські організації, також університети, які підготують наших студентів-юристів. Тобто це такі громадські організації, наприклад, як Ліга студентів Асоціації юристів України, Координаційна рада молодих юристів при юстиції, а також такі вузи, як Миколаївський інститут права, Національна освіта Одеська юридична академія, які діють юридична клініка, а також Луганський університет внутрішніх справ імені Дидоренка. Тобто такі університети приєдналися до нас і в якості волонтерів допомагають нам реалізовувати цей проєкт. У вас проєкт спрямований перш за все на молодь, наскільки я правильно зрозуміла? Чи це просто молодь ним займається? Цей проєкт підтримується молоддю, тому що молодь проявила таку ініціативу. Нас ці ініціативи підтримала завдяки взагалі цей проєкт реалізовується завдяки управлінню молодіжної політики Миколаївської міської ради. Тобто і завдяки цьому управлінню ми отримали певне фінансування для друку посібників. Якщо можна, я продемонструю ось такі посібники.
від школи практичного права, називається «Посівня для захисту ваших прав». Тут є основні процесуальні документи, тобто шаблони процесуальних документів, наприклад, позовна заява, звернення громадян, тому подібне. Тобто, наприклад, заяви до магазину, якщо порушуються права споживачів. А також є довідник Миколаївця, там, де є всі контактні дані судів, органів поліції, також органів юстиції, безоплатні центри надання безоплатної вторинної допомоги, також наших хороша партнерів. Штука. Так, і також ми в зв'язку з медичною реформою ми помістили сюди також перелік тих аптек, які надають саме долучилися до програми доступні ліки для окремих категорій громадян. І також в цьому посібнику є їхні контакти, номери телефонів, адреси. Тобто людина може, наприклад, відкрити, подзвонити, знайти найближчу для себе таку аптеку, подзвонити, спитати, чи є такі ліки, скільки вони коштують. Тобто дуже зручний такий посібник. Проведена велика робота для його підготовки, я мушу зауважити. Скажіть, будь ласка, от користуються попитом такі знання, такі посібники, така інформація? Так, звичайно, ми вже реалізовували подібний проєкт, він називався «Школа практичного права для пенсіонерів». Він відбувався влітку, і ми саме ходили до нашої цільової аудиторії, до пенсіонерів, у двори, проводили 4 зустрічі в різних районах міста. Але, на жаль, через те, що зараз в нас вже така не дуже гарна погода, вже холодіє, і ми вирішили заключити такий меморандум про співпрацю саме з територіальним центром соціального обслуговування громадян. І також в нас вже є певний розклад наших зустрічей у цьому центрі. Якщо можна, я нашими глядачами поділюся цими даними. Найближча зустріч буде відбуватися 24 жовтня за адресою 12 Поздовжня 50А. Це Центр соціального обслуговування громадян Інгульського району. Початок такої зустрічі у 10:30. 1 листопада... Давайте ще раз повторимо. 24 жовтня, 12 Поздовжня 50А, 10:30. Розпочинається це для мешканців Інгульського району. Тому на яку що, тему? Це буде права споживачів, спадкове право, оформлення позовної заяви і відповіді на всі питання, які будуть у громадян. Тобто ми всіх чекаємо, вхід вільний. А також для всіх учасників нашої школи ми підготуємо і всім подаруємо такий посібник, як я демонструвала, для того, щоб вони змогли реалізовувати свої права і поза межами нашого заходу. Шановні друзі, я звертаю вашу увагу. Важлива справа, проводиться дуже корисна. І саме у вашому районі, якщо ви проживаєте... В Інгульському районі найближче. В Інгульському районі, так. І відповіді на ті важливі юридичні питання, з якими ви можете стикнутися щодня, і які можуть зіпсувати, власне, вам життя. А ось тут приходить допомога прямо майже до вас додому. Так. Так, далі. Наступна зустріч у нас буде 1 листопада. Це на вулиці Скороходова знаходиться Центр денного перебування громадян від Заводського, Центр обслуговування громадян. І розпочинається така зустріч в 11:00. Це 1 листопада. Я думаю, слід знову ж таки наголосити, що 1 листопада у ЦНАПі, так? Центр денного перебування громадян на вулиці Скороходова. Чекають мешканців Заводського району. Заводського району. І також питання ті самі? Так, так. Так, з тих самих важливих питань. І також у центральному районі буде проводитися дві зустрічі. Це 14 та 28 листопада, це вівторок, другий та четвертий вівторок місяця. Також на 11:00 за адресою вулиця Шевченка, 19А. Це для мешканців центрального району ті ж самі запитання, ми всі відповідемо, розповімо і також подаруємо посібники нашим учасникам. На 11:00, 14 та 28 листопада, вулиця Шевченка, 19А. Яким чином можна буде отримати інформацію про ці зустрічі, якщо хтось забув, не почув, не встиг? Саме для мешканців цих районів у нас є надруковані афіші. Ми будемо намагатися розташовувати їх в таких популярних місцях, наприклад, на пошті чи виділеннях пенсійного фонду, там, де перебуває найбільше громадян, які є малозабезпеченими, яким потрібна допомога, ті ж самі пенсіонери. І ми будемо там вказувати саме наші контактні дані, де буде відбуватися зустріч, во скільки вона починається, тобто дата, час, місце, тобто всі контактні дані. І також будемо для тих осіб, які у яких є саме інтернет, які володіють соціальними мережами. Ми будемо розміщувати інформацію про заходи саме на сторінці і громадської організації правозахисне об'єднання «Ти ж юрист», і на сторінці наших партнерів, і другого Миколаївського місцевого центру надання безоплатної вторинної правової допомоги, і головного управління юстиції Миколаївської області, також вони є партнерами нашого проєкту. І також на сторінках, наприклад, Миколаївського інституту права, Національної освіти Одеської юридичної академії, та на всіх можливих сайтах, засобами масової інформації. Ми досить плідно співпрацюємо з деякими виданнями.
програми і сподіваємося, що вони можуть нам поширення інформації про такі заходи. Так, це дуже важлива справа, яку ви робите, і я думаю, що і відгук також ви отримуєте безпосередньо на цих зустрічах і на цих заходах. А скажіть, будь ласка, яким чином цей проєкт отримав можливість реалізації? Тому що без великої праці, без великого натхнення він би не був реалізований, я так гадаю. Ну, по-перше, ми хочемо подякувати всім нашим волонтерам, які приєдналися, тобто ці всі організації, які я вже називала, які є партнерами нашого заходу, вони надавали нам волонтерів, таку юридичну підтримку, тому що скласти таки навіть посібник, це потрібно досить багато часу цьому приділити, тобто вільного, це неоплачувана праця, волонтерська праця. І також хочу подякувати самоуправлінню молодіжної політики Миколаївської міської ради, які проводять кожного кварталу такий конкурс грантів для невеликих молодіжних ініціатив. І саме наша організація подала такий грант, пройшла конкурс, виграла невелику суму грошей для того, щоб, наприклад, навіть друкувати такий посібник, афіші, щоб вони були гарні, зручні і такі інформативні. Тобто ми хочемо подякувати саме управлінню молодіжної політики Миколаївської міської ради. А яких результатів ви чекаєте від реалізації ось цих проєктів? І загальноукраїнського, і ось цього місцевого? Ну, якщо говорити про проєкт «Я маю право», то хотіла б сказати, що девіз даного проєкту – це «Знаю, дію і захищаю». Тобто ми хочемо, щоб усі громадяни завжди знали свої права, знали, як їх захищати, і знали, куди звернутися в тому випадку, коли їх права порушуються. Так. А ми, в свою чергу, запланували для себе 8 проведення таких 8 зустрічей. Тобто все 4 я анонсувала. Також до нас приєднається саме і територіальний центр соціального обслуговування у Корабельному районі. Також буде проведено 2 зустрічі, але трішки згодом, ближче до кінця листопада місяця. А також ми плануємо реалізовувати цей проєкт на постійній основі у Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького. Там адміністрація дуже радо сприймає наші такі ініціативи і зможе допомогти нам з приміщенням для того, щоб такий, можу сказати, правовий гурток діяв на базі цієї бібліотеки, і щоб користувачі мали змогу саме прийти та отримати необхідну правову допомогу. Так, правові такі гуртки повинні, мабуть, діяти. Було б непогано, щоб діяли при кожній організації, а не тільки при бібліотеках, і при школах, і при підприємствах. Скажіть, будь ласка, куди можуть звертатися глядачі, якщо або виникне якесь важливе запитання, або захочуть долучитися до проєктів? Да. Я хочу сказати, що всеукраїнський телефон контакт-центру системи безплатної правової допомоги – це 0 800 213 103. Він працює цілодобово, 7 днів на тиждень, і дзвінки безкоштовні. Якщо говорити, будь ласка. Да, 0 800 213 103. Якщо говорити про місто Миколаїв, да, Миколаївську область, то безпосередньо другий Миколаївський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги – розміщений за адресою місто Миколаїв, вулиця Космонавтів, 61. Телефон центру 44 54 60. За цими телефонами громадяни завжди можуть дізнатися про проєкт «Я маю право», про те, де можна отримати безоплатну правову допомогу, кому надається така допомога і так далі. Також, також є координати, так, їх також, слід оголосити. Також глядачі можуть звернутися до головного територіального управління юстиції Миколаївської області, які також постійно стоять на захисті наших прав, за адресою вулиця 8 березня, 107, і контактний телефон 47-41-28. Ми працюємо з 8 годин ранку до 5 годин вечора по будням. І також можете зв'язатися з громадською організацією правозахисне об'єднання «Ти ж юрист». Ми є у Фейсбуці, так і називається наша сторінка офіційна. А також у нас є електронна пошта ua.loe@gmail.com, або також можете звернутися, а ми є також в таких соціальних мережах, як Інстаграм. Тому якщо ви користувач Інстаграму або Фейсбуку, долучайтесь до наших спільнот і будьте в курсі всіх новин. Я дякую вам за таку цікаву розмову, пізнавальну дуже. І я думаю, що вам іще є що сказати нашим глядачам наостанок. Да, ну я б хотіла сказати громадянам, щоб вони цікавилися, знали свої права, щоб вони реалізовували свої права, використовували їх і захищали завжди у правовий спосіб. Дякую вам за ваш візит, за бесіду. Нашим глядачам приєднуюся до побажань, знайте свої права і дивіться телеканал «Миколаїв». Я прощаюся з вами. До наступних зустрічей в ефірі. На все добре.